Миколаїв – один з найзеленіших міст України. Адже всі містяни знають, яка загальна кількість парків в нашому місті. Саме це сьогодні ми з вами дізнаємось. Доброго ранку! Скажіть, будь ласка, відпочиваєте в парках? Відпочиваю ли я в парках нашого міста? Так. Іноді буває. А які парки ви знаєте? Яка загальна кількість парків, ви думаєте, в нашому місті? Парк Побєди, Молодіжний, Дружба, Ліський. Якщо не вважати всіх скверів, то, мабуть, ще в Октябрському якісь там є, але я там рідко буваю. Парк Перемоги. Так. Який в нас парк на проспекті Богоявленському? Ленінського комсомола. Так. Каштановий сквер. А на вашу думку, які найпопулярніші, найактуальніші парки? Мабуть, нас на Радянський. На Соборній. На Соборній Каштановий сквер. А взагалі-то знаєте, яка загальна кількість парків в нашому місті? Взагалі, ну я думаю, їх дуже багато. Хоча приблизно, можете? Приблизно. Яка на вашу думку? Ну, 50. Це загалом зі скверами. А ну, так. Парки? Ну, точно цифри не скажу. Відпочиваєте в парках нашого міста? Ні. А взагалі-то знаєте, які парки в нашому місті? Ну, от здесь. Чи відпочиваєте ви в парках нашого міста? Рідко. А взагалі-то ви знаєте, яку кількість парків налічує наше місто? Да, вряд ли, основно тільки то, що в центрі можна сосчитати. Декілька можете перелічити? Да, Парк Побєди, Парк Щедного Комунара, скверик пенсіонерів, європейський этот сквер. Так. Все то, що в центрі. Ну, где-нибудь там на Космонавтова ще щось є. Скажіть, будь ласка, чи відпочиваєте ви в парках нашого міста? Всегда вот отдыхаюсь. А які парки, на вашу думку, найпопулярніші? От, мабуть, от этот Каштановий сквер. А взагалі, знаєте, яку кількість парків налічує наше місто? Да, знаю, там от в районі Надмиральський новий парк, дуже цікавий. Це вважається парком? Так. Парк, соляних парк, а в Лісках парк. Дуже красивий, достатньо. Ви майже назвали правильну цифру. У нашому місті 8 парків. Моя молодець. Стоя на стрілці, все время в волейбол граю. Врешті більшість містян можуть перелічити хоча б декілька парків. Але знайшлись і ті, хто неохоче відпочиває у зелених зонах. Скажіть, будь ласка, відпочиваєте в парках нашого міста? Ні. Відпочиваєте в парках нашого міста? Ні, не відпочиваємо. Немає часу відпочивати. Наші парки в теплу пору року рятують нас від спеки. Бажаючих помилуватись природою і гарно провести час чимало.